добувальників. Що найголовніше, в принципі, для нього, ну, маю на увазі для футболістів захисного плану. Ну, тут грубий фол, так, Дмитро Кошелюк, жовта картка. Вже прокинув. В цьому таймі саме стільки часу, що є в обох команд для того, щоб вирвати перемогу у цьому матчі. Фолить білий проти Коваленка. Сна претендент на підвищення у класі. Принаймні, за підсумками осінньої частини сезону. Точно, яка техніка, який дриблінг від футболіста оболоні, здається, це знову Коваленко. Знаємо ми, що можна просто логіку увімкнути і зрозуміти, що на фланзі все ж таки більше сил втрачається. Зараз чудова технічна гра від пивоварів на лівому фланзі. Так от, швидко продовжимо про розташування гостей. Бачимо, що дуже такий швидкий матч у нас, і не вдається багато цікавої інформації. Чому-то в цій ситуації, ну, опять же, йому відніє, він ближе. Включають правим флангом Пінчука. Ще один снайпер. Новіков знову Івана гра. Знову Іван Кривошенко гра по Новікова. Прочитав Ілля Кириленко свій задум. Йому здається, що саме Сергія Герасимця має змінити зараз Ростислав Волошинович, вийти на свій рідний лівий фланг. Починав кар'єру цей грузинський нападник в Україні. Зараз може бути атака. Другим темпом іде атака, але виходить винести. Зараз намагаються контратаку швидко організувати. Прорив по флангу і тут хапається за обличчя. Але суддя показує, схопився у нас за обличчя номер. Пінчук, мне кажется, в скором времени у Николая будет еще одна замена. И вот сейчас опасно. Отворот. Не согласен с этим футболистом Абалони. Но так решили арбитры. Так визуально залось, что все же таки было. Знову ламають позиційну оборону господарів пивовари. Хороша передача у штрафний майданчик. Потрібно бути уважними оборонцям Стрийської Скали. Щоб... Це 14-й Андрій Мостовий, 11-й Вадим Вовтрук, 12-й Єгор Картушовий. Зараз ми бачимо вже першу небезпеку. Активно почався матч. Отже, 12-й Єгор Картушов, 8-й Максим Банасевич, 10-й Олександр Філіпов. Оболонь на правах господарів буде тиснути. Оболонь, ми знаємо, у першому таймі дуже активно розпочинає. І зараз небезпечний момент. Знову виходить простріл замість удару у Сахнюка. Хоча зараз уже просився саме постріл у ворота. У ворота Костянтина Махновського.
я разобрался в главу. Ну вот, дали возможность провести контратаку футболисты «Авангарда». Собственно говоря, нападающие сделали все, что они в 8-м компоненте дотичный Сергей Солдат. Ілля Павленко. Непоганий пас вперед. Приймає, приймає м'яч у полі оборони. Свою атаку. Это неплохая передача. Дмитрию нужно успеть этому мячу. Вот это откровенно очень опасный момент в конце первого тайма. И в данной ситуации действительно нам повезло. Повезло. На площадке. Сейчас очень хитро хотел сыграть Корольчук. Возвращает мяч на Коваленко. Который Илья. Навес. Павлов. Павлов. Гордичука выигрывает второй этаж. Но мяч остается в Авалоне. Удар. Роман Чумак. Здорово. Здорово сейчас сыграет футболист Авалон Юрий Бро. Дуже небезпечним цей епізод. Григорій Сахнюк загострив ситуацію. І як слід побити, не вийшло у Єременка. Отже, пенальті, удар, один. Пасами через центр не пройти. Корольчук бореться, зумів віддати пас. Є можливий зараз. І б'є по воротах. Удари м'яч у сітці. 1-1. Оболонь забиває. На 66-й хвилині київська оболонь зрівнює рахунок після пасу Корольчука, який зумів поборотися і віддати пас на правий фланг якраз. Забиває Оболоні рахунок на 60. Завершується він ударом, але спокійно Оболонь нейтралізується. Випади зараз може бути вихід один на один. Як вийшли з оборони пивовари. Один! Один! Рахунок зрівняно на 22-й хвилині. Ну що, Ілля Коваленко такий свого досяг. Зумів він. Мало 28 перед цим туром. Ну що ж, не будемо забігати на перегляд. Коваленко! Ілля Коваленко! Удар! Ілля Коваленко! 2-1! Останні секунди матчу! Ілля Коваленко приймає м'яч у чужому штрафному майданчику. І задає точного, вирішального, вже точно.